Сьогодні у програмі ФОПи бунтують, податківці розповіли про зміни в РРО та долар в Україні подорожчав після затяжного падіння курсу. Вітаю глядачів Чернівецького променя в ефірі «Че Бізнес Ньюс». Партнер теледайджесту «Че Бізнес Ньюс» компанія «Тако» бажає вам приємного перегляду за філіжанкою запашної кави. Завжди бути в курсі найактуальніших подій економіки та фінансів допомагає офіційний партнер теледайджесту «Че Бізнес Ньюс» компанія «Тако». Щодня запашна кава бодірить, створює гарний настрій та надихає до звершень. Гарячі напої від «Тако» – це бездоганна якість, чудові смакові властивості, економія коштів та часу. «Тако» – встановлення та обслуговування кавоматів. Місто Чернівці, вулиця Головна, 177. Телефон 050-434-02-12. «Тако». Коли ви прагнете тільки найкращого. В Україні обговорюють мінімальну плату за доставку газу. Її можуть ввести за послуги з розподілу газу для нових споживачів. 11 лютого проект постанови схвалила Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. Проектом документа пропонується встановити споживання для нових побутових споживачів і споживачів, які не споживали газ минулого року, на рівні мінімальних обсягів. Зокрема, 39 кубічних метрів для споживача, який використовує природний газ тільки для приготування їжі, 126 кубометрів для споживача, який використовує природний газ для підігріву води та приготування їжі, 314 кубометрів для тих, хто використовує газ комплексно, у тому числі для опалення. У грошовому вираженні середня вартість доставки газу до будинків громадян на місяць становитиме 3 гривні для газової плити, 10 гривень для газової плити і водонагрівача, 20 гривень для комплексного опалення. Фінальне затвердження документа може відбутися в березні. У проєкті рішення йдеться, що з 1 січня 2020 року вартість послуг з розподілу природнього газу визначається, виходячи з величини річної замовленої потужності об'єкта споживача і оплачується споживачем рівномірними частками протягом календарного року. Торік в Україні з'явилося 20 тисяч нових бізнес-структур. У 2020-му їх розвиток стимулюватиме через дешеві кредити і пільги для стартапів. А вже цьогоріч у березні почне діяти закон щодо детінізації розрахунків у сфері торгівлі та послуг. Чернівецькі підприємці розгублені, бо їм ж незабаром доведеться працювати інакше. Люди бояться не касових апаратів, а високих штрафів. Восени Верховна Рада ухвалила низку законопроєктів, які допоможуть вивести з тіні розрахунки за товари та послуги. Так незабаром на ринках мають з'явитися касові апарати. Такими змінами підприємці невдоволені. Ну, зовсім пала торгівля і пенсійний заплати, патент заплати, мало що лишається. Касові це вже вб'є цих ФОПів зовсім. Підприємці переконують, податки усі сплачують вчасно. Патент у мене постійно є. Я не переживаю за перевірки. А зараз починаються касові апарати, документації якісь. Вигадують різні дрібниці, аби не дати нам працювати. Я пенсіонерка, мені скоро 70 років. Я прийшла підтримати підприємців, тому що на них тиснуть. Просто не дають працювати. Завдяки Калинівському ринку мені вдається отримувати свою сім'ю. Якщо зараз я не зможу нормально працювати, то я не бачу тут роботи. Проте найбільше підприємців бентежить не касові апарати, а високі штрафи. Приходить моя дружина мені допомогти, а вона вже виходить як неоформлений працівник. Ось тобі 141 тисяча гривень штраф. Крім того, на увесь товар потрібно мати накладну, каже пан Володимир. Найстрашніше те, що обов'язково має бути прихідна накладна на будь-який товар. Немає прихідної накладної штрафи. Вибачте мене, будь ласка, де я возьму прихідну накладну на той товар, який у мене там за 10 років зібрався на складах? Підприємці переконані, зміни до законодавства вплинуть і на покупця. Підвищений тиск на підприємців закономірно відбувається на цінах для споживачів. Якщо не послабити законодавчу хватку, то муситимуть припинити роботу, переконують чернівецькі підприємці. Влаштую розпродаж, віддам за пів ціни і буду сидіти вдома, бо мені невигідно буде виходити на базар. Заробляти є для кого, бо і діти, і внуки вже. 50-60% люди або закриються, або дуже велика кількість перейде в тінь. І так зараз не виходить з цієї торгівлі. Тож
Тож підприємці написали звернення до президента та уряду, аби вони переглянули законопроєкти, які стосуються малого бізнесу. За один день було зібрано 1162 підписи з вимогою про скасування даних законів, які практично відміняють спрощену систему, вводять великі непомірні штрафи, посилюють контролюючі органи. Загалом 2020 рік є дуже насиченим на зміни, як позитивні, так і негативні. Доступне кредитування від держави для підприємців багато кого обрадувало. Але в той же час ряд змін, ось як, наприклад, у попередній новині, викликають обурення у ФОПів. Пропоную далі у прямій мові послухати про зміни у сфері застосування РРО і кого будуть перевіряти податківці у 2020 році. Перший міф, який викликає дуже багато питань, він стосується так званого обов'язкового ведення обліку фізичними особами-підприємцями, як трактується на ринку. В даному аспекті нічого не змінилося для цих суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність на ринку. Тобто вимоги ведення обліку не поширюються на фізосіб єдинщиків, неплатників. Разом з тим, дійсно, зміни передбачають, що всі інші категорії підприємництва зобов'язані проводити через РРО операції з реалізації товарів, тобто, відповідно, вказані товари попередньо повинні бути запрограмовані, тобто внесені в базу даних РРО, для того, щоб можна було відобразити в подальшому їх реалізацію. А для підакцизної групи товарів ще й, крім того, зазначати коди УКТЗ. Але що стосується підакцизної групи товарів, то, як ви всі знаєте, у нас тільки підприємці на загальній системі оподаткування здійснюють реалізацію підакцизних товарів. Тому, в принципі, тут нічого нового. Дія нових законів не поширюється на суб'єктів мікробізнесу, тобто на тих самих фізичних осіб-підприємців першої групи. Нагадаю, що згідно податкового кодексу до першої групи у нас відносяться суб'єкти господарювання фізичні особи, які не мають найманих працівників і які здійснюють діяльність з реалізації товарів на ринку або надання послуг. Для тих, хто буде тільки починати застосовувати РРО, немає потреби купувати принтер, немає потреби друкувати чеки. Тобто чек буде генеруватися в електронному вигляді і він може бути надісланий продавцем з точки зору податкової служби, ключова мета цих законопроєктів, внесених змін, не законопроєктів, а вже законів, які прийняті, це все ж таки детінізація розрахунків у сфері торгівлі і послуг і відображення реального обсягу реалізації фізичними особами-підприємцями. І до новин з ринку нерухомості. Президент Володимир Зеленський вважає реальним завданням домогтися зниження ставки по іпотечних кредитах до 10% річних, хоча на тепер вона становить 20% і є малодоступною для більшості українців. Зеленський зазначив, що доступність іпотеки – це одне з двох основних завдань, яке ставиться, щоб допомогти розвитку сильного середнього класу в Україні і поверненню тих, хто виїхав з країни. Президент сказав, що іншим завданням є вигідне оподаткування коштів, зароблених громадянами України за кордоном. Повинно бути поліпшення цієї системи послаблення податкової політики і далі, щоб їм було вигідно щось тут робити – вкладати гроші в державу, зазначив він. Навесні українські банки планують наростити свої кредитні портфелі і істотно пом'якшити стандарти для позичальників. Однак ще з січня представники банків говорили, що поки не планують збільшувати обсяги іпотечного кредитування, хоча великі банки відзначили, що кількість іпотеки може зрости. Одразу після огляду новин від моїх колег ми з вами обговоримо курс валют. У НБУ назвали банки, на які цьогоріч очікує стрес-тестування. У 2020 році стрес-тестування проходитимуть 16 банків, на які припадає 44% активів банківської системи. Про це повідомляє прес-служба Національного банку України. Національний банк визначив перелік банків, які проходитимуть стрес-тестування, що є складовою щорічної оцінки стійкості, а також затвердив технічне завдання для її проведення у 2020 році. Оцінку якості активів у 2020 році проходитимуть 74
4 із 75 установ, які мають банківські ліцензії. Банк розрахунковий центр, який здійснює лише розрахункові операції, не проходитиме оцінку стійкості. Стрес-тестування додатково до оцінки якості активів у 2020 році проходитимуть 16 банків, на які припадає 44% активів банківської системи, йдеться в повідомленні. У Нацбанку зазначили, що оцінка стійкості передбачає оцінку якості активів для всіх банків та додатково стрес-тестування для окремо визначеного переліку великих банків. У 2020 році стрес-тестування проходитимуть такі банки: Ощадбанк, Альфа-банк, Укрексімбанк, ПУМП, Універсалбанк, Банк Південний, Таскомбанк, Мегабанк, Абанк, Сбербанк, Банк Кредит Дніпро, Банк Восток, МТБ-банк, Банк інвестицій та заощаджень, Правексбанк, Банк Форвард. Як відомо, із 2018 року Національний банк розпочав проведення оцінки стійкості банків, яка передбачає, зокрема, проведення стрес-тестування для окремо визначеного Національним банком переліку банків. В процесі стрес-тестування визначаються оціночні показники фінансової звітності банку, балансу та звіту про прибутки і збитки та необхідний рівень капіталу на 3 роки після звітної дати за базовим та несприятливим макроекономічними сценаріями. Україна є одним з провідних виробників фруктів і овочів у своєму регіоні, а по деяких позиціях і в глобальному вимірі. Такі дані містяться у Європейському статистичному довіднику 2020. Найважливіші європейські ринки з точки зору Fruit Logistica. Україна є одним з найбільших виробників овочів і фруктів у Східній Європі. Вона посідає 3-е місце з виробництва яблук в регіоні після Польщі та Росії, а також входить у трійку світових виробників черешень та смородини, йдеться у довіднику. У ньому також наводяться статистичні дані за останні роки стосовно імпорту та експорту цієї продукції. У 2016 році Україна імпортувала свіжих овочів і фруктів на 443 мільйони євро, у 2019-му уже на 550 мільйонів, а експортувала відповідно на 38,65 мільйонів. Торгівельний дефіцит при цьому збільшився з 4,5 мільйонів до 485 мільйонів євро. Зокрема, у період з 2016 до 2019 року експорт Україною свіжих фруктів майже подвоївся з 40 тисяч тонн до 88 тисяч тонн. Основними позиціями українського фруктового експорту є яблука та кавуни. Але якщо продаж перших зростав за відповідний період дуже стрімко – з 14 до 50 тисяч тонн, то по кавунах цифра залишається майже стабільною навіть з легким пониженням – 21 тисяча і 20 тисяч тонн відповідно. Водночас експорт свіжих овочів упав з 65 тисяч тонн до 55 тисяч тонн. Збільшились лише продажі цибулі – з 14 до 20 тисяч тонн. Імпорт свіжих фруктів Україною виріс з 2016 по 2019 рік з 636 до 750 тисяч тонн. Це переважно банани, цитрусові та хурма. Що стосується овочів, то їх імпорт збільшився з 89 до 120 тисяч тонн. У топ-трійку товарних позицій входять томати, цибуля та огірки. Основними постачальниками свіжих овочів і фруктів в Україну є Туреччина, Еквадор, Коста-Ріка, Єгипет, Греція та Іспанія. У довіднику зазначається, що на відміну від світового ринку свіжих продуктів, де Україна тільки-но починає формувати свою репутацію, перероблені фрукти та овочі вже давно стали сильною стороною країни у всьому світі. У 2020 році Фонд держмайна повинен провести прозору приватизацію понад 300 об'єктів. Таке доручення дав прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Загалом у першому кварталі Фонд держмайна планує оголосити понад 200 аукціонів з новою якістю розкриття інформації, повідомив він. Гончарук додав, що цього місяця вже оголошено 87 прозорих аукціонів. За словами прем'єра, влада віддасть під приватизацію збиткові підприємства, а усі стратегічні об'єкти залишаться у власності держави. Як відомо, в грудні 2019 року Кабмін відзвітував про передання на приватизацію 530 підприємств. Порівняно з вчорашніми значеннями курс долара зріс на 8 копійок після зниження на 10 копійок попереднього банківського дня. Це перше підвищення курсу долара з 4 лютого. При цьому за тиждень з 6 по 13 лютого гривня зміцнилася по відношенню до американської валюти на 30 копійок. Курс євро зріс на 10 копійок після падіння на 23 копійки попереднього банківського дня. Вартість євровалюти тримається нижче психологічної позначки в 27 гривень. На четвер, 13 лютого, Національний банк України розрахував такий офіційний курс гривні до основних іноземних валют. 1 долар США – 24 гривні 50 копійок, 1 євро – 26 гривень 72 копійки. Ось і добіг до кінця черговий випуск програми «Че Бізнес Ньюс». Пам'ятайте, ваш успіх лише у ваших руках. До зустрічі в ефірі!